Вас вітає інформаційна служба каналу ТТБ. Розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. Після 2 місяців відрядження на східних рубежах повернулися додому тернопільські поліцейські роти особливого призначення «Тернопіль». Тернопільщина займає 1-е місце в Україні за приростом продукції. У 2018 році студенти професійних технічних училищ та коледжів вперше складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. У Тернополі відбувся міський етап фестивалю «Повір у себе». Після 2 місяців відрядження на східних рубежах повернулися додому тернопільські поліцейські роти особливого призначення «Тернопіль». Їх зустрічали родичі та колеги. Усі працівники роти повернулися здоровими та неушкодженими. У зоні АТО вони забезпечували правопорядок, чергували на блокпостах, стежили, аби не було ввозу незаконної зброї, вибухівки та інших небезпечних предметів, затримували підозрілих осіб і правопорушників. Бійці залучилися також до проведення комплексних оперативно-профілактичних відпрацювань у місті Мар'їнка. Тимчасово виконуючий обов'язки командира роти «Тернопіль» Віталій Цап подякував співробітникам за професійне виконання поставлених завдань. Обслуговуючи 2 блокпоста на в'їзді в місто Лисичанськ, здійснював фільтраційні заходи щодо виявлення заборонених речовин, грузів, зброї, розшукуваних злочинців. Силами підрозділу, в тому числі, було затримано 2 дезертири, понад десяток автомобілів, які знаходились по тих чи інших причинах в розшуку. Також підрозділ задіювався на Донецькому напрямку, в населеному пункті Мар'їнка, для оперативно-профілактичних заходів. З 2018 року студенти професійних технічних училищ та коледжів складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. Результат тестування зараховуватимуть як оцінку з державної підсумкової атестації. Чи готові тернопільські студенти до нововведення Міністерства освіти і науки України, дізнавалася Богдана Сарабун. 24 травня студенти професійних технічних училищ та коледжів здаватимуть зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. Ініціатори нововведення кажуть, це дасть можливість порівняти рівень підготовки випускників шкіл, професійно-технічних закладів і коледжів. Студенти, з якими ми спілкувалися, рішенням Міністерства освіти і науки України не задоволені. Кажуть, їх попередили запізно, тому часу на підготовку практично немає. Я вважаю, що це неправильно зроблено, тому що ми не зможемо теоретично підготуватися до нього, тому що нас, по-перше, багато пар по нашій спеціальності, по-перше, екзамени. А мова, ми не зможемо так її скільки вивчити, щоб вилучитися на тих 200 балів. Бо якщо я не підготовлюся до української мови, то я можу його не здати. І все вирішиться у моя доля, чи я буду навчатися далі, продовжуватися навчатися в коледжі, чи ні. Це є правильна річ, але єдине, що ми задоволені тим, що нас попередили не завчасно. Це було несподівано і дуже неочікувано. І це нас спантелило, якби збило з нашого напрямку. Сказали саме останній час, коли до ЗНО лишилося так і багато часу. Ми просто фізично не встигнемо підготуватися. Негативно ставлюсь до ЗНО, бо, по-перше, дуже мало нам дали часу підготовлятися. Не встигаємо, нас зараз ще як 2-й курс, екзамени, там наші предмети по дизайну і дуже всього на купу. І ми не знаємо просто, що робити. Керівники коледжів теж не усі в захваті від нововведення, адже при вступі у заклад не попереджали студентів про зовнішнє незалежне оцінювання і контрактом це не передбачено. Нас попередили, але є певні нюанси і особливості проведення оцінювання. Справа в тому, що згідно закону попередження про проведення зовнішнього незалежного оцінювання студентів, студентів чи учнів має відбуватися за 18 місяців. Виходить, що ознайомлення із тим, що буде проведене зовнішнє незалежне оцінювання, ми отримали в вересні місяці. І ті студенти, які цього року мали би здавати зовнішнє незалежне оцінювання, тобто 18 місяців не відбулося.
Син пані Оксани навчається в коледжі на платній основі. Жінка хвилюється, адже якщо хлопець не складе зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, його виключать з навчального закладу. Хто в такому випадку поверне гроші за навчання? Моя дитина вчиться на платному навчанні. Ніхто не готовий до того, тому що перед тим, як моя дитина поступала в коледж, зібрали батьків, був день відкритих дверей, і директор нам чітко все розказав, як це має відбуватися. 4 роки дитина вчиться. Якщо нормально він все здає, то після закінчення навчання він поступає на 3-й курс вищий навчальний заклад без здачі ЗНО. Я не розумію, якщо моя дитина, наприклад, не здасть ЗНО, її відчисляють, куди дитина дівається? Куди далі вона має йти? Заступник директора з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти інформацію щодо зовнішнього незалежного оцінювання в навчальних закладах 1-2 рівнів акредитації та професійно-технічних училищ підтвердив, однак переконує, для хвилювання немає причин. Учні професійно-технічних та студенти вищих навчальних закладів 1-2 рівнів акредитації складатимуть державну підсумкову атестацію на базі повної загальної середньої освіти з української мови у форматі ЗНО. Тому лише українська мова. Тому їм необхідно, звичайно, готуватися до цього предмету, адже він буде складатися у форматі тестування, і це для них буде таким особливою подією. Хвилюються, це добре, значить, буде стимул для того, щоб готуватися. Але я не думаю, що це є катастрофа для всіх, адже вивчали українську мову, і ці програмові засади, які є під час ЗНО, вони рівень 5-9 класу. В 10-11 класі йде лише повторення програмового матеріалу. І так само в училищі, і в коледжі. Треба вчитися, починаючи з 1 класу, і не треба тоді нічого боятися. Мати знання і впевнено бути в своїх силах. Нагадаю, зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури проходитиме 24 травня 2018 року. За змінами можна слідкувати на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Учням, які у 2018-му планують вступати після 9 класу, потрібно оформити паспорт у формі ID-картки. Про це нагадав директор Департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки Олег Шаров. Відповідно до умов прийому вступникам на молодшого спеціаліста на базі 9 класів під час подання заяви на вступ необхідно пред'явити оригінал документа, що засвідчує особу, та подати його копію. Таким документом є паспорт у вигляді ID-картки, який видається громадянам України з 14-річного віку. Вступати після 9 класу за свідоцтвом про народження зможуть лише ті вступники, яким 14 років, виповниться після 1 травня 2018 року. Викладачка одного із закладів Тернополя постане перед судом через отримання неправомірної винагороди. 1500 гривень вона взяла, аби зарахувати студентці непройдену виробничу практику, повідомляє прес-служба прокуратури Тернопільської області. Студентка повідомила про вимогу майстра виробничого навчання до прокуратури 10 жовтня 2017 року. Наступного дня передачу неправомірної винагороди зафіксували правоохоронці. Викладачці повідомили про підозру у скоєнні злочину. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні Тернопільська прокуратура направила до суду. Тернопільщина займає перше місце в Україні за приростом продукції. Наш показник – 7,4%. Загалом збір урожаю в області практично завершили. До кінця року залишилося зібрати 1000 гектарів цукрових буряків і 20 тисяч гектарів кукурудзи. В департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації кажуть, на заваді стала дощова осінь, натомість така погода посприяла зимівлі озимини. За підсумками року, цукрових буряків зібрали більш ніж торік, тому в майбутньому планують збільшити площу посіву саме під цю культуру. Хороший урожай в області і ярих зернових культур. На сьогоднішній день ми маємо досить хороший урожай, як зернових, так і інших сільськогосподарських культур. Ну, насамперед, приємно відмітити, що аграрії області вирощили в цьому році і вже зібрали на сьогоднішній день 2,4 мільйона тонн зерна. Це всі категорії господарств.
і залишилося ще до збирання 20 тисяч гектарів кукурудзи. Це, знову ж таки, досить велика прибавка до даного валового збору. І я думаю, що десь в межах 2,7 мільйона ми очікуємо. Це буде практично рекордний урожай в поточному році. Цукрові буряки збільшено площа. Суттєво збільшено в поточному році, і на сьогоднішній день ми маємо вже вироблено 1,6 мільйона тонн цукрового буряка, який поступово, звичайно ж, запізнення, але поступає на цукрові заводи, і вироблено вже з того, що переробили, 200 тисяч тонн цукру. Цукрові заводи можуть, на сьогодні, цих наявних 4 заводи, можуть максимальну кількість переробити, це 2,5 мільйони тонн. Під 2,5 мільйони тонн нам потрібно в межах 50 тисяч гектарів. Тобто ми, цукрові заводи будуть працювати в даному напрямку і, звичайно, думаю, що буде збільшена суттєво площа на наступний рік. Першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Медики закликають тернополян пройти тест і визначити ВІЛ-статус, аби вберегтися від небезпечної інфекції. Кажуть, обізнаність – це реальний шанс зупинити епідемію. На початку 2017 року під медичним наглядом знаходилось 135 тисяч 414 ВІЛ-інфікованих громадян України, з них 40 тисяч 186 з діагнозом СНІД. Лише за 4 місяці цього року в країні зареєстровано 6 тисяч 49 випадків ВІЛ-інфекції. У 50% хворих встановили діагноз СНІД. Епідемія ВІЛ-СНІДу – явище, яке з кожним роком забирає все більше людських життів. Не всі опитані нами тернополяни знають, як вберегтися від інфекції. Кажуть, розуміють, що проходить обстеження необхідно, однак більшість з них цього не робить. Хоча б два рази в рік, я не знаю, але важливо, звичайно. То важливо, щоб знати, чи ти хворий, чи ні. Так як нам, лікарям, це потрібно стабільно, того, що ми постійно контактуємо з біологічним матеріалом, який продукують люди, скажімо так. І звичайним людям це потрібно також, але знаючи наш народ, вони не дбалі на рахунок цього, вони не хочуть цього проходити. Кожна людина на дворі може стати на шприц чи тому подібне. Зразу потрібно йти, звертатися до професіоналів, скажімо так, в своїй галузі. Потрібно буквально раз на рік, я думаю, буде досить таки. Я вважаю, що потрібно обстежитись, тому що нам потрібно бути впевненими, що ми здорові, щоб вести так надалі такий образ життя, як ми ведемо. Цьогоріч в області медики зареєстрували 53 випадки ВІЛ-СНІДу. Їх фіксують у всіх районах Тернопільщини. За даними медиків, найбільше інфікованих людей у Теребовлянському, Кременецькому, Збаразькому, Бережанському, Борщівському, Тернопільському районах та місті Тернополі. Сьогодні ми реєструємо щорічно понад 100 випадків ВІЛ-інфекції. Із них третя частина – це хворі, які звернулися і були виявлені в пізній стадії, тобто коли вже встановлюється діагноз не ВІЛ-насійства, а, власне, діагноз СНІД. Ну і це саме трагічне, бо коли людина діагностується в пізній стадії, то і тяжко лікувати, тяжко надати адекватну допомогу. У відділенні профілактики та лікування ВІЛ-СНІДу обласного наркодиспансеру кажуть, тест на ВІЛ-інфекцію повинні проходити всі, адже вчасне виявлення захворювання – це шанс на повне одужання. І людина, яка дбає за своє здоров'я, в першу чергу повинна пройти той тест. Знаючи, ми маємо шанс, адже заклад і взагалі Україна забезпечена ліками антиретровірусної терапії, 100% потреба усіх, хто кому має призначатися безпосередньо уже пацієнтам, в яких вона виявлена, дає шанс на щасливе життя, дає шанс материнства, дає шанс народження здорових дітей, які подалі в загальне суспільство йдуть на рівні з іншими дітьми. Через то, чим швидше людина буде знати свій статус, чим швидше людина при позитивному статусі стане диспансерний облік, і чим швидше їй буде призначена АРТ-терапія, тим життя її буде якісним, повноцінним і, скажімо так, здоровим. Аби виявити ВІЛ-інфекцію, потрібно здати аналіз крові. Вже на наступний день ви знатимете, чи є ризик захворювання. Обстеження безкоштовне і анонімне. Медики рекомендують робити тести на ВІЛ-інфекцію повторно, адже проявляється захворювання не одразу. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ.
Оновлений центр розвитку для дітей з аутизмом та іншими розладами відкрили у Тернополі. Раніше такі діти займалися в орендованому приміщенні на території церкви святого священномученика Йосафата. Тепер для особливих малюків створили окремий виховний заклад, де є і належні умови, і необхідне обладнання. Більше дивіться далі у сюжеті. Центр розвитку для дітей з аутизмом та іншими розладами існує в Тернополі ще з 2013 року. За цей час його послугами скористалося понад 150 сімей. Раніше місцем для занять з дітьми слугувало декілька кімнат на території церкви Йосафата. Втім, там не було спортивної кімнати, їдальні та необхідного обладнання. Відтак виникла ідея створення нового, більш досконалого закладу. Кошти на втілення задуму ініціатори отримали з проекту «Громадський бюджет». Я сама стикнулася з такою проблемою, у мене сина аутизм діагностовано, і йому зараз 12 років. І коли він був маленький, ми фактично не мали куди з ним піти взагалі. І це на рівні країни, не тільки Тернополя. І тоді, відповідно, прийшлося навчатися багато, прийшлося навчати людей, які будуть працювати з моєю дитиною. І так само долучилися інші батьки, і виникла необхідність створення такого закладу. Коли виникла можливість взяти участь у громадському бюджеті, ми написали проєкт, який і передбачав створення такого центру, де могли би прийти дітки і могли би отримати якісні послуги. Відповідно, тернополяни нас підтримали, за що ми їм дуже вдячні. Оновлений центр функціонує трохи більше місяця. Зараз тут отримують допомогу 30 дітей з аутизмом та іншими розладами віком від 2 до 14 років. Для кожного з них складають індивідуальну програму, за якою дітки займаються із фахівцями. Тернополянка Юля теж привела сюди свого сина. Каже, дитині тут подобається. Дуже подобається. Мені самі подобається, якщо чесно. Сама приходжу стільки набагато гарних якісних матеріалів, що я приходжу, дитинка займається, я собі можу розглянути. Ну, насправді, ну, все європейського зразка. Дійсно, я не очікую. Багато можливостей, набагато кращі умови. Є і кухня, де дітки мають змогу навчатися, приготувати їжу, розігріти, вчаться. Взагалі, ну, які є продукти для приготування тої чи іншої страви. Є спортзал, де дитинка може і фізично займатися, розвиватися. З особливими малюками працюють кваліфіковані психологи і логопеди. Пані Світлана займається з дітками щодня. Каже, іноді результату потрібно чекати довго, але тут головне – наполегливість. Я би не сказала, що складно. Мені подобається робота, тому як такої складності немає. Наполегливість, послідовність, відповідно, дають якісь, є якісь результати, а складності є. Складності, ну, вони тимчасові. До грудня послугами центру люди користувалися за кошти проекту «Громадський бюджет». Наразі гостро стоїть питання фінансування. Керівництво і надалі хоче надавати допомогу дітям безкоштовно. Тут сподіваються на підтримку спонсорів чи місцевої влади. Анастасія Чечко, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. 3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. Його відзначають, аби привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав і гідності. У Тернополі мешкає близько 7 тисяч осіб з особливими потребами. Управління соціальної політики влаштували захід для таких людей. Чоловік пані Марії – інвалід першої групи. Каже, приходиться важко, сама мусить про нього піклуватися. До того ж, коштів на ліки не вистачає. Жінка прийшла на захід, аби звернутися до влади міста і попросити більше уваги приділяти людям з особливими потребами. Я хотіла, щоб більше було трошки, придавали увагу таким людям, які не можуть пересуватися, входити на реабілітацію. Щоб трошечки краще реабілітаційний був такий відновлювальний процес. Від міста допомога кожного року дають допомогу одноразову грошову. Ну, трошки маленька, нам не вистачає на лікарство, лікарство дуже дороге, але дякуємо за те. Державних програм недостатньо, щоб вирішити проблеми інвалідів, кажуть в управлінні соціальної політики Тернопільської міської ради. Тому в обласному центрі започаткували програму «Турбота», яка передбачає виплати й пільги для малозахищених верств населення. Цьогоріч із міського бюджету на програму виділили більше 7 мільйонів гривень. Ці кошти передбачені і на 2018 рік, значить, які будуть використовуватися для соціального захисту різних категорій громадян, і в тому числі і інвалідів. Тобто для надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, на оздоровлення, на надання матеріальної допомоги та інше. Для людей з особливими потребами підготували святковий концерт. Привітати їх прийшла і українська художниця та поетеса Богдана Дурда. Ніколи не дивись, хто біжить
впереді тебе, а завжди дивись, хто ззаді тебе. Тому що для когось ти також впереді. І якщо в тебе є дах над головою, якщо в тебе є що одягнути, якщо в тебе в холодильнику є щось, значить ти вже щасливий, тому що мільйони людей цього не мають. Якщо ти бачиш світ, якщо ти чуєш, а мільйони людей не чують, значить ти вже щасливий. Якщо ти дожив до цих літ, а мільйони людей, навіть мої дві товаришки дитинства, не дожили до цього часу. Вони померли, коли їм було 34 роки. Так що ти вже щасливий, що тобі Бог дав. Жінка переконана, що впоратись можна із будь-якими життєвими складнощами. Головне – зберігати оптимізм. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. У Тернополі відбувся міський етап фестивалю «Повір у себе». У ньому взяли участь діти з особливими потребами. Учасники продемонстрували свої таланти. Подробиці у сюжеті. Майстер-класи, тренінги та лялькова вистава. Такі розваги влаштували у ляльковому театрі для дітей з особливими потребами у рамках щорічного фестивалю «Повір у себе». Пані Марія виховує дитину з інвалідністю. У дівчинки епілепсія. Каже, такі заходи необхідні, бо сприяють соціалізації дітей з особливими потребами. То згуртовує інвалідів, згуртовує батьків, дітей згуртовує. Це потрібно. Задум акції у тому, аби допомогти дітям з інвалідністю зрозуміти, що вони важлива частина суспільства. Влаштовує її міська влада спільно з громадськими організаціями соціального спрямування. Нашими партнерами виступають громадські організації соціального спрямування. Це такі, як «Крила Ангела», як громадська організація «Бебік», громадська організація «Дитина», які згуртували навколо себе батьків, які хочуть, щоб дітки їхні творчо розвивалися, які десь висловлюють свої ідеї і допомагають реалізовувати різноманітні соціальні проекти, які є в місті Тернополі. Як волонтери до акції долучилися викладачі і студенти одного із тернопільських університетів. Розважали дітей, пригощали солодощами і провели тренінги з виготовлення новорічних іграшок. Це особлива категорія населення, діти-сироти, люди з особливими потребами, з інвалідністю. Тому для нас дуже важливо сьогодні взяти участь в такій акції, допомогти частинкою, хоч маленькою, в їхньому житті, подарувати їм радість, розважити їх, ну і взагалі прийняти участь в їхньому житті. Фестиваль «Повір у себе» у Тернополі традиційно проводять на початку грудня. Цьогоріч його відвідали більше 200 дітей. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Мистецький проект «Осіння стрілецька пісня» присвячений 103-й річниці січового стрілецтва та 75-річчю створення УПА відбувся в Тернопільській обласній філармонії. Детальніше у сюжеті. 11-річний пластун Дмитро Колопенюк вирішив відвідати захід, бо цікавиться історією січових стрільців. Каже, що пласт пройшов разом з Україною всі етапи національно-визвольної боротьби, тому не міг пропустити концерт. Я люблю всякі концерти і не міг відмовитись піти на такий цікавий концерт. Це були великими воїнами, які захищали нашу Україну на Першій і Другій світовій війні. Близько 120 тисяч юнаків та дівчат, які були в сокільсько-січових, пластових та стрілецьких організаціях, стали першими, хто пішов воювати у Першій світовій війні. Серед учасників було багато виходців з Тернопільщини. Ігор Лесин прийшов на захід з гуртком пластунів «Білі ведмеді». Зазначає, що важливо серед молоді підтримувати дух патріотизму. Пластуни разом з січовими стрільцями воювали ще з Першої світової війни, так само і в Другій світовій війні. І, відповідно, це були організації, які тісно між собою співпрацювали, були дуже пов'язані і, скажімо так, захищали український народ, українські землі. Через легіон січових стрільців прийшло 10 тисяч осіб, з них 400 осіб загинуло, 1400 отримали поранення і 2 тисячі потрапили в полон. Історик Микола Лазарович розповів про діяльність січових стрільців на теренах нашого краю. Січові стрільці були тою силою, яка зв'язала перервану нитку визвольних змагань. Молоді люди взяли в руки зброю і збройно пішли здобувати Україні волю. Це
найвищий їх, один з найвищих їх чинів, і другий такий високий чин, якого вони домоглися, це те, що постала Західноукраїнська Народна Республіка. У мене немає жодного сумніву, якби не було легіону українських січових стрільців, Західноукраїнської Народної Республіки не було. Січові стрільці були ідейними вояками, а з ідейними вояками набагато важче воювати чи тоді, чи тепер, тому що ця людина знає, за що вони воюють. Поет Олег Герман переконаний, що січові стрільці відіграли важливу роль у боротьбі за незалежність України. Митцю сподобалось, як героїчний дух тієї доби розкрили у імпрезі через музику, історію і поезію. Сьогодні ми маємо нагоду доторкнутися до великої скарбниці пісенної української, отої колоритної неповторності. Це скарбниця січових стрільців. Пісні січових стрільців, автором якої є і наші земляки, і не лише наші земляки, вони постануть у виконанні хору музичного училища. Окрім цього, задіяний професор Лазарович, який свою наукову працю присвятив саме січовим стрільцям. Унікальні відеокадри, поетичні образки. І все це змережено такому віночку пошанівки січовим стрільцям, про яких не треба забувати. Бо вони такі ж самі були добровольці, як сьогоднішні добровольці, що воюють там на сході України. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Відсьогодні тернополяни можуть стати учасниками конкурсу «Феєрія новорічного міста». Роботи жителів обласного центру оцінюватимуть в трьох номінаціях. «Зелена модниця» – найкраще оформлення ялинки, «Настрій, дарований серцем», «Декорування у новорічно-різдвяному стилі подвір'я чи оселі» і «Карнавал прикрас» – оформлення вітрини. Окрім цього, приймають заявки на конкурс найкращої різдвяної шопки. У січні спеціальне журі визначить найкращі роботи. Їх можна буде оглянути в Українському домі «Перемога» під час різдвяних свят. 7 нагород привезли тернополяни з міжнародного 47-го традиційного турніру з греко-римської боротьби. Змагання відбувалися в місті Берегово Закарпатської області. Цьогорічне гасло заходу – «Спорт без кордонів». В турнірі взяли участь близько 700 учасників з різних областей України та команди з Угорщини, Румунії, Сербії, Хорватії, Словаччини і Словенії. Вихованці Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби привезли 2 перших місця, 4 других і 1 третє місце. Перший день грудня на Тернопільщині пройде без морозу та опадів. Однак вже завтра зима вступить у свої права. На найближчі 3 доби синоптики прогнозують до 5 градусів морозу вночі. Денна температура коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Можливий сніг. Водіям метеорологи рекомендують бути обачними, бо на дорогах можливо ожеледиться. На завтрашню добу вночі місцями в день по всій території мокрий сніг та сніг. Подекуди налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиться. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря 2 грудня вночі від 0 до 5 морозу, в день від 3 морозу до 2 тепла. 3 грудня вночі сніг, в день без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температурні показники вночі знижуватимуться до 0-5 градусів морозу, день коливатимуться від 3 морозу до 2 тепла. 4-5 грудня на Тернопільщині буде вітряно, часом сніг та мокрий сніг, температурні показники нічні становитимуть 0-5 градусів морозу, денні від 3 морозу до 3 тепла. На цьому у мене все. Гарних вам вихідних і бережіть себе. Побачимось!